Тетяна показує свою квартиру, пошкоджену внаслідок російських обстрілів. Сталося це 13 жовтня 2022 року. Тоді, після атаки цивільного об'єкту, загинуло 7 людей. Жінка згадує, як подвір'я було завалене уламками будинку та речами зі зруйнованих квартир. З тих пір, говорить, завдяки комунальним службам ситуація покращилась, але не вирішилась. Хотілося б потепління, сонячні лучі зустріти, коли во дворі наведен порядок. Немного настораживає нас, коли вітряні погоди, дом все-таки під воздействием атмосферних осадок і вітру розрушається. І коли виходиш в вітряну погоду з опаскою, тому що якісь конструкції можуть свалитися. Тетяна каже, через руйнування нині живе у сусідів. Попри засмічені околиці, претензій до влади немає. Я так розумію, що ці камені навіть можна десь і використовувати, в ті ж самі панелі. Може, у мене так думаю, чому не вбирається, може, все-таки на цей будівельний мусор є свої якісь плани. А ось Алла живе в триповерховому будинку поблизу знищеного росіянами студентського гуртожитку. Вот это вот надо уже убрать. Но это напоминание нам такое, когда был прильот, вот это. Її будинок в момент обстрілів вистояв, але конструкції гуртожитку полетіли на подвір'я, каже жінка. Все своїми силами ми все это камни все повиносили, мусор убрали, это саме дорогу ту розчистили, там же ж нельзя було пройти. За даними районних адміністрацій, внаслідок російських обстрілів в Миколаєві утворилось приблизно 22 тисячі кубічні метри будівельного сміття. Ці відходи потрібно відсортувати, а небезпечні матеріали, такі як ртуть чи пластик, утилізувати, каже екологиня Інна Тимченко. Небезпека, перш за все, в тому, що невідомо, яка їх морфологія. Тобто, який склад цих відходів, це несе загрозу таку, як і несе будь-який вид сміття, вид відходів, який починає розкладатися, виділяти забруднюючі речовини, токсини або потрапляти в ґрунт. Після сортування уламки конструкцій місцева влада планує використовувати як вторинний будівельний матеріал, говорить перший заступник міського голови Віталій Луков. То на даний час йде таких три напрямки, два основних напрямки – це пошук компанії, партнера, яка могла б приступити до переробки будівельного сміття, яке є в місті внаслідок руйнування. Також закупівля такої машини, яка буде подрібнювати бетон, цеглу. Також звернулись до посольства Данії проханням надати нам таку машину ще одну. Крім техніки, також потрібні експертні висновки і проєктна документація. Та є ще одне нагальне питання – пошук місця для полігону. Департамент житлово-комунального господарства розробляє такі місця, майданчики разом з обласною державною адміністрацією, де можна поки що складувати дане сміття для того, щоб потім можна було його переробляти. Проблему будівельного сміття будуть вирішувати в 2023 році, каже Віталій Луков. Конкретні терміни поки невідомі. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.